Розмова йшла про термін не менше місяця, але це все залежить від того, як поставиться до цього та фірма, яка нам дала цю систему у тестовий режим, і як ми розберемося, де брати гроші бюджетні, бо, знаєте, бюджетний процес – це досить складна штука, і одна з його особливостей – це те, що наприкінці року виділяються кошти на наступний рік. І наприкінці минулого року ми ще не знали, що є така система, нам таке запропонують, тому нам треба буде, ну, тобто, воно, бачите, десь таке недолуге десь у чомусь. У нас немає такого запасу грошей, щоб сказати, о, давайте от там ще й камеру купимо. У нас, на жаль, і програмно-цільовий метод витрат бюджетних коштів, він передбачає, що, по-перше, створюється програма на декілька років, потім кожного року бюджет складається там згідно з цією програмою, а у нас ми, на жаль, ще не змогли от зміни до програми внести, бо, знаєте, комп'ютерна вся ця галузь, вона дуже швидко розвивається. І у нас те, що в програмі писалося там 3 роки тому, сьогодні в деяких речах вже не актуально. Не актуально. І ми хотіли б це змінити, і от до депутатів зверталися, але я маю надію, що у цій сесії, яка відбудеться 16 травня, вони все ж таки приймуть зміни. По Миколаєву найбільш всього ДТП случається по причині порушень правил маневрування. Тобто водій захотів перестроїтися з одного ряду в інший, не подивився у дзеркало, або подумав, що я проскочу, але ж ні. В даний час або вночі? Ближче к вечору. К вечору. Найбільш велика концентрація – це близько 17-ї години. А перевищення швидкості руху? Перевищення швидкості руху також у п'ятірці.